Привіт усім нашим телеглядачам! Привіт усій Україні! Ви вже зібралися гуртом? Ми розпочинаємо випуск дитячого інформаційно-пізнавального тележурналу «Разом». Перша сторінка нашого журналу буде привітальною. А може і пізнавальною? Ти ще скажи унікальною. До речі, наші кореспонденти завітали на телефестиваль «Дитятко», який відбувся у місті Харкові. Наша телепрограма «Разом» здобула диплом лауреата. І усі-усі подробиці дивіться у нашому першому сюжеті. В ефірі вихованці дитячої студії телебачення «Разом». І ми вітаємо нашу програму з перемогою. Аліна, я знаю, що саме ти була на фестивалі «Дитятко». Розкажи, будь ласка, що там відбувалось? Все було дуже класно, насичено і цікаво. Кожного дня ми ходили на майстер-класи, проводилися також творчі зустрічі, конференції. Зараз ми знаходимося у місті Харкові, де відбувається дитячий телевізійний фестиваль «Дитятко». Безліч історичних скульптур, височезні будинки і все це місто Харків. Багато пам'ятників, присвячених дітям. Слухайте, слухайте, ходімо. Ой, так це ж ще один пам'ятник. Відчуваю себе пташкою, адже я знаходжуся на висоті пташиного польоту. А що ж тобі найбільше сподобалось? Там був такий майстер-клас, на якому я навчилася ходити на ходулях. А ще було дуже багато майстер-класів від відомих телеведучих та акторів. Як ви вже зрозуміли, що джампери – це такі ходулі. Тільки уявіть, вага одного джампа – 12 кілограмів. На них дуже важко тримати рівновагу і потрібно, щоб хтось був поруч з вами для підтримки. Дуже класно, дуже яскраві враження, мене переповнюють емоції, трішки намагалась ходити, мені дуже сподобалось, трішки натерли ноги, вони нереально важкі, але мені просто дуже сподобалось. Ти через кожну секунду можеш просто впасти і все, а так більше складностей не було. А ще найбільше мені сподобався майстер-клас від Андрія Вікторовича Куликова. Він настільки талановитий тележурналіст, коли слухаєш його, то одразу заворожуєшся. І ще він був головою журі. А зараз ми завітаємо на майстер-клас до Андрія Куликова. Андрій Вікторович розповів юним журналістам, яким повинен бути телеведучий та радіоведучий. Якомога довше залишатися юними у сприйнятті світу, зберігати здатність і потребу, дізнаватися нове і розповідати про це нове тим, хто вас слухає. Стільки всього цікавого, а що ще розкажи?
Також ми побували на майстер-класі у Лідії Млінкович. Вона розповіла, як наносити грим у телебаченні та кіно. Також вона розповіла, якими ж все-таки фарбами потрібно наносити цей грим. За допомогою аквафарб. Також, коли ми працюємо з режисерами фільмів, для них також дуже важливо знати основи макіяжу, коли, в який момент фільму, що вжити краще. Щойно минув майстер-клас від Лідії Млінкович, тема якого була «Дитячий грим у кіно та на телебаченні», на якому ми дуже багато нового дізнались. Я бачу, Оліна, на фестивалі було дуже багато незвичайних моментів. От так! І неможливо всього розповісти. А ми нагадуємо, що дитяча телепрограма «Разом» отримала диплом лауреата завдяки класним креативним ідеям нашого автора та спільній роботі наших студійців ми здобули цю довгоочікувану перемогу. Сподіваюсь, що і надалі ми будемо йти тільки з перемогою. До побачення! До нових перемог! Це новини так новини. Так, глядачі, а у нас ще є для вас новини. Які ще новини? Ми ж розповіли всі найголовніші. А ці будуть найшкідніші. Тоді увага на екран. Привіт усім шкідним непосидючкам. Привіт усім чомучкам. З вами найшкідніші ведучі Владик. Ангеліна у рубриці «Шкідні новини». Владику, чому ти дзвониш? Перший дзвоник вже давно закінчився, а до останнього ще дуже далеко. Я хочу запросити до наших екранів усіх викладачів. Навіщо? Ти що, їх у школі не бачив? Та ні, я хочу привітати їх з професійним святом. Днем вчителя! Так, адже вчитель – це наша друга мама, яка нас навчає. А учні 33-ї гімназії вам це доведуть. Нещодавно у Полтавському літературно-меморіальному музеї імені Володимира Галактионовича Короленка відбулася виставка творчих робіт учнів, батьків та класного керівника 3-го Б-класу Полтавської гімназії номер 33, яка присвячена найріднішій, наймилішій мамі. Сьогодні ми зібралися на незвичайний захід, тому що проводить його учитель початкової школи Полтавської гімназії номер 33 Телеп Лілія Іванівна. Це людина знана у місті, тому що вона не тільки талановитий учитель, а й талановита людина взагалі. Подивіться, будь ласка, на роботи її власні, її дітей, батьків. Вона так вміло це організовує, що це не перша виставка в місті. Ну, зазвичай до цього ми проводили такі виставки, Лілія Іванівна проводила такі виставки у музеї Панаса Мирного. Ну, дійшла черга вже і до музею Володимира Галактионовича Короленко. Ми ще раз спостерігаємо за розвитком творчої діяльності прекрасного вчителя, прекрасного педагога, педагога з великої літери Телеп Лілії Іванівни. Ти свої вмінні навички, які має вона залюбки передає дітям. Окрім того, що навчає і виховує, у кожному з дітей бачить творчу особистість. Все, що вміє сама, навчає дітей. Маленькі творці презентували образи матері Берегині, виконані у техніці пап'є-маше, малюнки, світлини та квіткові композиції. Як добре нам жити і знати,
кращого слова, як мама, немає у світі для нас. Взагалі, для нас, українців, слово мати має потрібний зміст. Перша мати – то рідненька, що на світ зродила, що пестила, доглядала, добра правди вчила. Друга мати – Україна, рідна землиця. Третя мати – це Оранта, небесна цариця. Мама – найкраща людина у світі. Знаються всі, дорослі і діти. Морок не ляже на рідний поріг. Мама не пустить, вона – оберіг. Тема матері дуже актуальна, і я вважаю, що дітям було цікаво, і вони теж мене підтримають. Мама, мама, в цьому слові яблун світ. Мама, мама, знає слово цілий світ. Мама, мама, хто рідніший, ніж вона. Мама, мама, у її очах весна. Мама, мама, хто рідніший, ніж вона. Мама, мама, у її очах весна. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля. Ілля Ванина, вона має безліч талановитих ідей, що завжди втілює в своїх виробах та виставках, як сьогодні. Всі її роботи є різноманітними, оригінальними та яскравими. Вони створені спільною працею Лілі Івановні, її учнів та батьків. І ми завжди часто відвідуємо її виставки і всім спостерігаємо лише позитивні емоції та враження. Хочемо висловити велику вдячність нашій першій вчительці Лілії Іванівні своєю життєвою наснагою, енергійністю, також педагогічним талантом. Вона вкладає частичку своєї душі в кожного зі своїх учнів. Матінка земля, нас одна єдина, і одна єдина, ненька Україна, і поля безкраї, і сади квітучі, ріки повноводні і могучі. Я зійду до неба, крицяру чинята, помолюсь за маму, помолюсь за тата, за сестру і брата, за усю родину і за рідну неньку Україну. Завершувати рубрику «Шкільні новини». Бувайте! Немає жодної дівчини чи жінки, яка б не любила квіти. Адже вони прикрашають квартиру, кімнату та балкон. А наші дівчата, юні кореспонденти, вміють прикрашати квіти в горщиках. Ви запитаєте, як саме? Ми вам не розкажемо. Тому що вони самі вам про це розкажуть і покажуть. Далі рубрика «Умілі ручки». Що ти розповідаєш? Наша наступна рубрика «Від А до Я – майстерня твоя». Привіт-привіт! І з вами рубрика «Від А до Я – майстерня твоя». А ви знаєте, що є такі чоловічки, які дбають за квітами? І ось вони. А називаємо ми їх квітковими чоловічками.
цікаво, а у наших телеглядачів є такі ляльки? Мабуть, немає, але ми допоможемо їм їх змайструвати. Тож, до роботи! Сьогодні нам для роботи потрібно. Найголовніше – це зубочистки. Також гудзики та кольорові нитки. А також тканина, клей та фарби. Для початку ми візьмемо дві зубочистки та складемо їх навхрест. Та скріпимо їх ниткою. Жу-жу-жу, маленькі крила, наче в човника вітрила. Жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Бджілка чта-чта-ра-ра, бджілка чта-чта-ра-ра, бджілка чта-чта-ра-ра, бджілка. Бджілка чта-чта-ра-ра, бджілка чта-чта-ра-ра, бджілка. А зараз ми візьмемо третю, то також будемо її наматувати. Найголовніше зробити цьому чоловічку руки та ноги. Руки в мене вже готові, тепер я переходжу до ніг. Жу-жу-жу, наїлась меду, злиплась та тобі і треба. Жу-жу-жу, я з мушкою дружу. Я роблю дівчинку, тому я зробила ось таку чудову спідницю для неї. А зараз я роблю балабончик. Я роблю балабончик, щоб у нашої ляльки було волосся. Доки Наташа робить волосся, я зроблю для нашої ляльки обличчя. А робити його буду з гудзика. Моя лялька майже готова. Залишилося лише намалювати очі та рот. Клас, моя лялька-дівчинка вже готова. Я її посаджу ось до цієї дівчинки. Моя лялька вже також готова. І зараз я буду допомагати Насті робити хлопчика. Тулуб, ручки та ніжки вже готові. Залишилось зробити голову. А зараз я приклею обличчя до балабончика. Ну ось, голова вже готова. І тепер я намалюю на ній обличчя. А наша робота вже завершилась. І не забувайте, що потрібно прибрати своє робоче місце. З вами були Наташа та Настя. І рубрика «Від А до Я – майстерня твоя». Бувайте! В осінній день, прогулюючись лісом, можна знайти стільки різних грибів. Серед них є їстівні та неїстівні. І така необізнаність може стати дуже небезпечною. А наші ласунчики теж не знають, які є їстівні, а які отруйні гриби. Тож вони вирішили приготувати власні солоденькі грибочки, які можна поласувати з чаєм або пригостити гостей. Ми вас зацікавили? Тоді мерщій переглядати рубрику «Ласунчик». Thank you.
ведучі. Та ми її ведучі. Настя та Костя. Сьогодні ми будемо готувати солодкі грибочки. А для цього нам потрібно борошно, яйця, цукор та олія. А також за допомогою ось цієї палички ми зробимо форму нашим грибочкам. А для початку ми розіб'ємо ось це яйце. А також нам потрібно додати ложку цукру. А зараз ми будемо збивати ось це яйце разом з цукром. А зараз додамо борошно. Для початку одну ложку. Ще одну ложку. Наше тісто вже готове. Наше тісто вже готове. І ми переходимо до плити. Оскільки кухня маленька, а стіл великий, то ми вимушені пролазити через стіл. Оскільки кухня маленька, а стіл великий, то ми вимушені пролазити під столом. Привіт! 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 А зараз я буду робити перший гриб. Ну ось, перший гриб уже на тарілці. І ось останній гриб у нас майже готовий. Ось і все, наші гриби готові. Наші грибочки вже готові. І наша рубрика дійшла до кінця. І ми кажемо вам до побачення. Смачного! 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 Були. Учні та вчителі Полтавської гімназії номер 33 про маму розповіли. Квіткових ляльок створювати навчились. Визначили, які гриби можна їсти. А нам час завершувати випуск дитячого інформаційно-пізнавального тележурналу «Разом». Бувайте і не забувайте. Ми лише тоді щось варті, коли ми разом. Ми дружні і сильні, коли ми гуртом. Нас поєднала програма «Разом». Ми завжди усміхнені, жваві і вдалі. Працюють дорослі і діти на Алтаві. У поєднанні гарний результат. Єднаємо ми дорослих і малят. Для вас тепло, засвітимо екран. Добрий ранок, добрий день і добрий вечір говоримо вам. Добрий ранок, добрий день і добрий вечір, говоримо вам. Надій нас з'єднало, на слово разом. Ми не поодинці, ми всюди гуртом. Рука у руці, ми навчились дружити. Сьогодні без Полтави не можемо жити. Для вас.